Доброго дня! Героїня нашого проєкту Вероніка Довгаль. Вітаю тебе, Вероніка! Привіт! Ти вже була у нашому телепроєкті у складі дуету і дуже сподобалась нашим телеглядачам. І ось тепер ти знову з нами? Да, я дуже люблю виступати, петь, танцювати, зніматися в кіно і на телевіденні. Ну і де ж ти всім цим займаєшся? Я займаюся в театральній студії «Ілюзіон», а коли я виросту, буду актрисою. Але крім цього, треба ще повчитися в школі. Де ти навчаєшся? Я учусь в ліцеї європейській, мені там дуже подобається. Особливо наша учительниця Вера Вікторовна. Вона добра, відзивчива і завжди прийде на допомогу. А хто твої подружки? Мої кращі подружки – Кіра і Мілана. Дівчатки, я вас дуже люблю і я за вами соскучилась. Скоро увидимся. Чудово! А скільки вже ти займаєшся спортом? Мажорит спортом я начала заниматься 2 года назад. Мой тренер Ирина Георгиевна Мельникова. Она в нас вкладывает частичку своей души. И мы стараемся добиваться самых лучших успехов. Цікаво, а які в тебе успіхи? Чи виступаєш ти на змаганнях, у конкурсах? Конечно, вот в прошлом году мы ездили в Хорватию на чемпионат Европы. Я там получила огромный опыт и веру в себя. А теперь расскажи, что ты на сегодня подготовила? Я покажу вам свой танец «Пчелка». Когда Ирина Георгиевна услышала эту песню, она сразу поняла, что она моя. Ведь я как пчелка трудолюбивая, добрая и веселая. Так, зустрічайте! Прекрасний настрій, море позитиву дарує вам Вероніка Довгаль. Вероніка, ти справжня бджілка. Бажаю, щоб твоя мрія збулася і ти стала відомою актрисою. Від телепроєкту «Зірки в студію» я нагороджую тебе дипломом та медаллю. Огромне тобі спасибо, Надя. Нашою героїнею була добра та позитивна Вероніка Довгаль. Хай щастить!